Жахливий стан траси на Кривий Ріг вже став чи не легендою. І от з'явилася надія на ремонт цієї дороги. У планах – відновити 55 кілометрів шляху. Гроші візьмуть з тих самих, нарешті виділених майже 400 мільйонів. Та спочатку – тендер. В «Автодорі» кажуть, могли б почати роботи з квітня, коли б не зволікання. Це фінансовий ресурс. Мы должны использовать до конца этого года, 2016 года. Я понимаю, что сжатые сроки, но думаю, что будет выполнена заданная программа. Поки чекають результати тендеру, склавши руки, не сидять. Траса над Циричанкою зараз має чимало недоліків, та тут вже почався ямковий ремонт. Ще 136 мільйонів передбачені на утримання шляхів. Решту дороги намагатимуться врятувати за рахунок саме цих грошей та ямкового ремонту. Звісно, водії такому не дуже радіють. Хотілося б краще зробити більш-менш нормальне покриття, от це все зняти, а от ці, як називати, ямковые вот эти ремонты, это такое, это понты, извините меня. Ямочный ремонт, ну, полностью не решает, конечно, всех вопросов. Но стало лучше, конечно, ехать. Спасибо, что и этим занялась «Автодор». Раньше здесь, ну, вообще очень проблематично было даже ехать и небезопасно. Коштів на капитальный ремонт з року в рік не вистачає. Усі строки експлуатації доріг, передбачені нормами, вже давно вийшли. Тому роблять, що можливо. Така технологія дозволяє призупинити подальше руйнування шляху. До того ж, матеріал швидко застигає. Не треба перекривати дорогу. А для масштабних робіт чекають завершення тендеру. Алевтина Варова, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.